Осінь 1919 року. Поділля. Ви солдат української армії, яка ще буквально нещодавно заявляла свої кордони від Сяну до Кавказу. Армії, яку офіційно визнала низка країн Європи. Але зараз ви затиснуті у так званому трикутнику смерті. З північного сходу на вас суне 100-тисячна Червона армія більшовиків, яка не бере полонених і залишає по собі лише спалені села та розстрільні підвали. ЧК. З півдня наступає Біла армія генерала Денікіна. Вони люто ненавидять більшовиків, але ще більше ненавидять саму ідею української незалежності, воюючи за єдину і неподільну Росію. А з заходу жорстко тиснуть польські війська, які мають власні, дуже конкретні плани на ці землі. Але найстрашніший наш ворог невидимий – це епідемія плямистого тифу. Уявіть військо, де на одного діючого бійця, так би мовити, здорового, припадає 10 хворих. Немає ліків, немає бинтів, немає навіть чистого одягу, щоб перевдягнути поранених. Температура під 40, марення, і люди просто замерзають на сирій землі під осінніми дощами. Ситуація настільки катастрофічна, що українське командування розуміє, це кінець регулярної боротьби. Це абсолютний глухий кут, з якого, здається, немає жодного виходу. Але як ми дійшли до цього? Як держава, що починала свій шлях із безпрецедентного національного піднесення та 100-тисячних мітингів у Києві, опинилася просто в цій м'ясорубці? Чому українські політики, маючи шалену підтримку народу, замість того, щоб будувати боєздатну армію, наївно повірили у примари демократії та вічного миру? Сьогодні ми не будемо читати там якісь сухі параграфи з підручника, ми розберемо події 1917-1921 років, так як вони відбувалися насправді, з усіма фатальними помилками, зрадами, брудними геополітичними іграми та відчайдушним нашим українським героїзмом. Ми пройдемо шлях від ейфорії Української Центральної Ради до жорсткої диктатури гетьманату і від омріяного акту злуки до партизанських рейдів зимових походів. Ви на каналі Контури історії, підпишіться на нього, якщо ще не підписані, вмощуйтесь зручніше, бо ми відмотуємо час назад. Березень 1917 року. Перша світова війна вже 3 роки перемелює мільйони людських життів. І раптом грім серед ясного неба. У Петрограді спалахує революція. Імператор Микола II зрікається свого престолу. Російська імперія, ця гігантська 300-літня тюрма народів, які інакше не назвеш, яка забороняла українську мову, культуру і саму нашу ідентичність, починає сипатися на очах. Київ реагує миттєво. На вулицях абсолютна ейфорія. Незнайомі люди обіймаються, співають пісні, військові зривають з себе імператорські кокарди. Здається, що свобода просто впала з неба, без єдиного пострілу. І саме на цій хвилі колосального народного піднесення, вже буквально за кілька днів після падіння царя, у Києві створюється Українська Центральна Рада. Наш перший після кількох століть бездержавності парламент. Але давайте подивимося, хто саме бере владу в свої руки. Це дуже і дуже критично для розуміння всієї подальшої цієї, на жаль, катастрофи. До Центральної Ради входять не жорсткі політики з досвідом управління державою, не економісти і не якісь і близько військові генерали. Ні, це були видатні, геніальні, але абсолютні ідеалісти. Письменники, студенти, театральні діячі, соціалісти-романтики, Володимир Винниченко, блискучий драматург, чиї п'єси ставили по всій Європі, Сергій Єфремов, видатний літературознавець. І, звісно, фігура номер 1 у березні із заслання до Києва повертається Михайло Грушевський. Видатний вчений, творець фундаментальної історії України-Руси. Столиця зустрічає його буквально як месію. Грушевський стає головою Центральної Ради, і для мільйонів українців він уособлює відроджену націю. Апогеєм цієї ейфорії стає 19 березня. Уявіть собі, на Софіївській площі збирається 100-тисячна маніфестація. 100 тисяч людей. Майоріють синьо-жовті кольори. Звучить військовий оркестр. Колони маршують містом. Це був безпрецедентний тріумф українства.
Здавалося б, ось він, історичний буквально джекпот. Народ максимально мобілізований, влада в руках українців, російська імперська машина лежить просто в руїнах. Що треба робити в такий момент? Негайно формувати власну боєздатну армію, брати під жорсткий контроль кордони, фінанси та залізниці. Але замість цього наші геніальні письменники та історики починають грати в найнебезпечнішу гру – в ілюзію вічного миру та вселенського братерства. Весна 1917 року. Поки в кабінетах Центральної Ради пишуть красиві декларації, на вулицях відбувається справжнє диво. Феномен, про який сьогодні майже не говорять. Десятки, а згодом і сотні тисяч українських солдатів, які роками місили багнюку Першої світової в російській імперській армії, раптом починають стихійно об'єднуватися за національною ознакою. Вони самі українізують свої частини. Утворюється перший український полк імені Богдана Хмельницького. Військові збираються на з'їзди в Києві і кажуть політикам: ми тут, ми зі зброєю, ми готові підкорятися Центральній Раді і захищати Україну, дайте наказ. І серед цих військових виділяється потужний лідер Микола Міхновський, абсолютний прагматик, людина, яка ще задовго до революції казала: без власної армії не буде держави. Міхновський чітко розуміє базову істину: Росія, хоч царська, хоч демократична, хоч яка завгодно, ніколи добровільно не відпустить Україну. Він починає формувати полк імені Павла Полуботка і закликає буквально Центральну Раду негайно створювати регулярні збройні сили, поки є людський ресурс. Здавалося б, ідеальна ситуація. У вас є вмотивовані солдати, є бойові офіцери, беріть і будуйте міцну оборону. Але знаєте, якою була реакція тогочасної Центральної Ради? Грушевський і Винниченко, вони просто панічно жахнулись. Вони злякалися Міхновського більше, ніж росіян. Для наших політиків-романтиків регулярна армія була якимось просто певним пережитком імперіалізму та інструментом гноблення. Вони панічно боялися, що військові влаштують переворот і, власне кажучи, влаштують свою диктатуру. Що, власне кажучи, далі відбулося. Володимир Винниченко тоді публічно озвучує катастрофічну річ. Цитую: «Ні своєї армії нам не треба, а знищення всяких постійних армій». Він щиро вірив, що в цьому новому демократичному його уявному світі всі народи будуть братами, а для охорони порядку на вулицях вистачить простої народної міліції. Тому Центральна Рада робить самогубний крок. Вона свідомо гальмує створення українського війська. Міхновського ізолюють, а коли кілька тисяч озброєних полуботківців вимагають рішучих дій і проголошення незалежності, українські ж політики дозволяють російському командуванню відправити цих наймотивованіших патріотів на м'ясорубку Румунського фронту. Просто щоб прибрати їх із Києва, так би мовити, від гріха подалі, бо, не дай Бог, би щось трапилося від мотивованих патріотів. Унікальний історичний шанс було втрачено. Замість того, щоб мати 300-тисячну організовану армію, лідери нації залишилися просто з порожніми руками і стосами красивих універсалів. І дуже скоро за ці ілюзії доведеться заплатити дуже і дуже великою кров'ю українців. Осінь 1917 року. Час просто невблаганно вичерпується. У Петрограді тимчасовий уряд Росії тріщить буквально по швах, але продовжує годувати Київ обіцянками. Буквально зачекайте до всеросійських установчих зборів, тоді вирішимо ваше українське питання. Наші лідери Грушевський та Винниченко продовжують грати в цю дипломатичну тягнучку, так би мовити. Вони пишуть один універсал за іншим, але папір – це не стіна, папір – це він не зупинить кулі, які дуже скоро будуть летіти в Центральній Раді. 25 жовтня за старим стилем у Петрограді стається те, що змінить хід світової історії. Найперше Європи, але як далі, хто вивчає історію, це, власне кажучи, абсолютно всієї без перебільшення світової історії. Більшовики на чолі з Леніним захоплюють владу. Тимчасовий уряд просто розігнано. І тут Центральна Рада робить хід, проголошує третій універсал. Здавалося, ось вона, Українська Народна Республіка. Своя держава, але є одне величезне, як завжди, але. Навіть тоді, коли Росія вже горіла в полум'ї більшовицького, власне кажучи, перевороту і в більшовизмі, лідери УНР прописали, не відділяючись від Республіки Російської. Тобто
Третій універсал проголосив нашу, наче незалежність, але в складі тогочасної якоїсь Росії, яка вже неясно куди, що би з нею стало. Вони все ще марили федералізацію з демократичної Росії, якої вже не існувало, якої фактично і при тимчасовому уряді її теж ніякої там демократії близько не було. Ну, але це уявлення Грушевського з Винниченко. Більшовикам було байдуже на юридичні якісь там певні тонкощі наших універсалів, які Центральна Рада штампувала один за одним. Леніну потрібний був український хліб, щоб буквально не померла з голоду вся Москва, ну і відповідність там вся якби західна частина Центральної Росії. І наше донецьке вугілля, щоб, власне кажучи, вони не замерзли. У грудні 1917-го Петроград надсилає до Києва документ, який увійшов в історію як маніфест до українського народу з ультимативними вимогами. Що, власне кажучи, в ньому було? Це був шедевр політичного цинізму. Чому? Бо буквально в першому пункті більшовики пишуть: ми визнаємо УНР та її право на самовизначення, а вже буквально в другому пункті вони виставляють умови. Ви повинні пропускати наші війська через свою територію, не підтримувати білогвардійців, які, власне кажучи, хотіли скинути більшовиків і захопити владу на Росії, і підпорядковуватися нашим наказам. Фактично, ми визнаємо вашу свободу, якщо ви станете нашими рабами. Ну, тобто, на словах визнають, на ділі, ну, тобто, це мало бути далі підкорення України. Центральна Рада відхиляє цей ультиматум. І тоді маски скинуто. Ленін оголошує Україну, так би мовити, поза законом. На Київ рушають ешелони з червоногвардійцями та матросами під командуванням Михайла Муравйова, колишнього царського офіцера, який став фанатичним катом революції. І ось тут настає момент істини. Війна почалася. Ворог вже буквально там в декількох сотнях кілометрів від столиці, а в кабінетах Центральної Ради паніка. Бо виявляється, що народна міліція, вона не хоче воювати з братами пролетаріями, а регулярну армію Міхновського самі ж політики і, власне кажучи, сам вже ж Винниченко її розігнав. Хто тепер стане між Києвом і Червоною армією? Наступна зупинка нашої історії – станція Крут. Січень 1918 року. На вулицях Києва морози і перечуття катастрофи. Більшовицькі ешелони під командуванням Михайла Муравйова вже пройшли Харків, Полтаву та Конотоп. Вони просуваються залізницею як буквально крізь масло. І лише зараз, коли ворожі гармати вже буквально чути на околицях, у кабінетах Центральної Ради настає момент істини. В ніч на 22 січня в залі педагогічного музею приймається документ, на який нація чекала століттями – четвертий універсал Центральної Ради. Україна нарешті проголошується самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою. Але подивіться на обличчя людей на тодішніх фото. Там немає радості, там страх і абсолютна втома. Чому? Бо четвертий універсал запізнився рівно на рік. Якби це було зроблено в березні 1917-го, ми б мали час збудувати армію і стабілізувати фронт. Тепер же незалежність проголошується в оточенні, коли ворог буквально всього-навсього в декількох десятках кілометрів від столиці. Юридично ми стали вільними, але фактично нам не було чим цю свободу захистити. Регулярні частини, які були лояльні до УНР, були виснажені або розкладені вже більшовицькою пропагандою. Захищати Київ залишилися лише невеликі загони добровольців та вільне козацтво. 29 січня 1918 року станція Крути. Сьогодні це місце овіяне міфами. Але давайте відкинемо емоції і подивимося на сухі факти. Проти 4000-ї армії професійних матросів і червоногвардійців Муравйова виходить близько 500 українських бійців. Це студентський курінь, юнкери першої Київської юнацької школи імені Богдана Хмельницького та невеликий загін вільного козацтва. Командує ними Аверкій Гончаренко, досвідчений офіцер, який розумів, що це бій в один бік, що по факту всі ті 500 українських героїв вони можуть
не вернутися, бо сили були нерівні, тобто в 8 разів ворожа армія вона переважала. Часто кажуть, що це були діти, так би мовити, на закланні. Це не зовсім так. Це були найбільш мотивовані і свідомі громадяни, які розуміли, якщо не вони, то просто ніхто. Київ візьмуть без жодного опору і все, як проголосили незалежність, так вона зразу буквально за 1-2 дні так і помре разом з Центральною Радою. Вони зайняли грамотні позиції на залізничному насипі. Мали буквально кілька кулеметів і одну гармату на платформі. Бій тривав понад 5 годин. Українці відбивали атаку за атакою, розстрілюючи червоні ланцюги впритул. Муравйов, який звик до легкої прогулянки залізницею, був просто в сказі. Коли бої закінчилися, Гончаренко віддавав наказ відходити. І тут сталася трагедія. Один взвод студентів у сутінках втратив орієнтир і вийшов прямо на зайняту більшовиками станцію. 27 юнаків потрапили в полон. Їх катували, знущалися, потім просто розстріляли. Перед смертю вони співали «Ще не вмерла Україна». Але чи був цей бій марним? Категорично і абсолютно ні. Крути зупинили Муравйова аж на цілих 4 критично важливих дні. За ці 4 дні уряд УНР зміг придушити більшовицьке повстання на заводі «Арсенал» у Києві та, головне, дати час своїй делегації в Бресті підписати мирний договір з центральними державами. Крути врятували українську буквально дипломатію. На початку лютого 1918 року більшовики підходять до Києва. Муравйов, колишній підполковник царської армії, а тепер фанатичний кат революції, встановлює важку артилерію на лівому березі Дніпра в Дарниці. Він віддає наказ, від якого волосся стає просто дибом. Бити по золотих куполах. 7 днів Київ перебуває під безперервними артилерійськими обстрілами. Більшовики використовують запальні снаряди. Горить будинок Грушевського, унікальна пам'ятка, де зберігалися безцінні архіви та колекції української старовини. Горять житлові будинки на Паньківській та Володимирській. Люди тижнями живуть у підвалах без просто води та їжі нормальні. Коли 9 лютого червоні нарешті входять у місто, починається те, що Муравйов назве, так би мовити, встановленням радянської влади. А історія – першим масштабним червоним терором. Вулицями роз'їжджають броньовики з написом «Смерть буржуям». П'яні матроси просто буквально вдираються в квартири і розстрілюють людей просто за знайдене посвідчення української мови, просто за повішений портрет Шевченка або просто за те, що людина виглядає, так би мовити, інтелігентно, а не як ті свині, які прийшли нас сюди завойовувати. 100 років пройшло, 100 років минуло з цього часу. Ті всі буряти, п'яні і так далі, на жаль, нічого мало що з тим помінялося. У Маріїнському парку було влаштовано справжню бойню. Людей розстрілювали сотнями, буквально без суду і слідства. За різними оцінками, за кілька тижнів окупації більшовики вбили в Києві від 3 до 5 тисяч мешканців. Цивільних, мирних мешканців. Муравйов особисто доповідав Леніну: «Ми йдемо вогнем і мечем, не жаліючи нікого, ні малого, ні дорослого». Це було вперше, коли далеко не останнє зіткнення України з реальним обличчям, так би мовити, братнього більшовізму. Поки в Києві лилася кров, у Брест-Литовському, це сучасний Брест, вирішувалася доля країни на міжнародному рівні. 9 лютого 1918 року УНР підписує мирний договір з Німеччиною, Австро-Угорщиною, Туреччиною та Болгарією. Це був фантастичний дипломатичний успіх для тогочасної УНР. Уявіть собі ситуацію. Більшовики кричать на весь світ, що УНР більше не існує, що Київ взято і влада вже належить більшовикам. Але українська делегація, молоді хлопці, яким було буквально там по 20-25 років, змогли переконати досвідчених німецьких дипломатів, що вони є законною владою. Що нам це взагалі дало? По-перше, це міжнародне визнання. Україна вперше в новітній історії з'явилася на політичній карті світу як суб'єкт. Друге, військова допомога. Німеччина та Австро-Угорщина зобов'язалися надати війська для того, щоб вигнати більшовиків з України. По-третє, кордони. Були визначені межі України, які включали Холмщину та Підляшшя. Ціна була високою. Україна мала поставити 1 мільйон
тонн зерна та іншого продовольства, власне кажучи, для порятунку Німеччини від голоду. Але на той момент це був єдиний спосіб нам вижити. Вже буквально наприкінці лютого об'єднані українсько-німецькі війська починають контрнаступ. Більшовики тікають так само швидко, як і швидко наступали. Вже на початку березня український уряд повертається до звільненого Києва. Здавалося, перемога близька, але тут виявилося, що втримати владу на німецьких багнетах буквально набагато складніше, ніж підписати якийсь там певний папірець у Бресті. Між Центральною Радою та німецьким командуванням починає рости прірва, яка вже буквально за 2 місяці призведе до появи гетьмана Скоропадського. Навесні 1918 року діячі Центральної Ради повертаються до звільненого Києва. Але повертаються вони не на білому коні, а у вагонах німецьких потягів. За умовами Берестейського миру, Україна змушена була запросити на свою територію майже 500 000 армію Німеччини та Австро-Угорщини. Залізно дисциплінована німецька воєнна машина буквально за кілька тижнів вичистила більшовицькі банди з України. Але давайте будемо реалістами. Німці прийшли сюди не з великої любові до української незалежності. Німеччина була виснажена 4 роками Першої світової війни. Її населення голодувало. Їм критично потрібен був український хліб, м'ясо і цукор. І це був дуже прагматичний контракт. Ми вам захист від Леніна, ви нам, в свою чергу, мільйони тонн продовольства. І що ж бачить німецьке командування, коли заходить у Київ? Вони бачать Центральну Раду, уряд ідеалістів, соціалістів, який потопає в нескінченних дискусіях, не контролює власну провінцію і, що найголовніше для німців, абсолютно не здатен організувати збір та відправку продовольства. Тобто німці свою частину угоди виконали, Центральна Рада, вона і близько не могла виконати свою частину. Корупція, хаос на залізницях, селяни ховають зерно, терпець німецького генерала Вільгельма Гренера уривається дуже швидко. 29 квітня 1918 року відбувається подія, яка назавжди змінила хід української історії. У Києві в будівлі найбільшого на той час цирку збирається всеукраїнський з'їзд хліборобів, понад 6 тисяч заможних селян та землевласників. І саме там вони проголошують гетьманом всієї України Павла Скоропадського. Скоропадський – це не випадкова фігура. Це бойовий генерал, аристократ, нащадок давнього козацького роду і один з найбагатших людей імперії. Поки в цирку лунають овації, вірні Скоропадському офіцерські загони за підтримки німецьких патрулів просто заходять у Міністерство Центральної Ради і кажуть урядовцям: ваш час вийшов, збирайте речі. Без жодного пострілу, без крові, уряд, який творив революцію, просто покірно йде у відставку. На зміну лівим романтикам приходить жорсткий, правий консервативний режим Скоропадського. Але ще буквально за кілька днів до цього перевороту, поки політики в Києві ділили свої портфелі, то міністерство, тому то, на півдні розгорталася одна з найгеніальніших військових операцій в історії України. Операція, про яку в Радянському Союзі було заборонено навіть згадувати. Йдеться про кримський похід полковника Петра Болбочана. Болбочан командував Запорізьким корпусом, найбоєздатнішим підрозділом української армії. У квітні 1918 року він отримує таємний наказ випередити німців, прорватися до Криму і захопити Чорноморський флот до того, як це зроблять союзники німці або більшовики, які там вже, власне кажучи, встигли окупацію. Складність завдання була, фантастичною. Кримський півострів на той час, та й по факту, як і зараз, був відділений від материка вузьким перешийком Сиваш. Більшовики перетворили цей перешийок на неприпустиму фортецю, замінували мости, виставили важку артилерію, підігнали бронепоїзд. Здавалося, прорвати цю лінію оборони було просто неможливо. Але що ж робить Болбочан? Він діє як майстер сучасного бліцкригу. Вночі під прикриттям артилерійського вогню невелика група українських піхотинців на дрезинах, уявіть собі, на ручних залізничних дрезинах проривається замінованим мостом прямо під ніс більшовикам. Вони знешкоджують вибухівку, закидають ворожі окопи гранатами і відкривають шлях для українських бронепоїздів. Оборона червоних сиплеться буквально як доміно.
Запорожці блискавично вриваються в Джанкой, а згодом з тріумфом заходять, власне, у сам Сімферополь. Під впливом цього тріумфу 29 квітня Чорноморський флот у Севастополі піднімає синьо-жовті прапори. Це був абсолютний шок для всіх, але цей тріумф тривав недовго. Німецьке командування, розлючене такою самостійністю українців, висуває ультиматум і змушує війська Болбочана покинути півострів. Німцям не потрібна була сильна українська армія, їм потрібен був слухняний постачальник ресурсів. Тим часом у Києві Павло Скоропадський береться за розбудову держави з генеральською методичністю. І якщо подивитися на ці 7,5 місяців гетьманату, виключно через призму економіки та культури, це був безпрецедентний прорив. Поки в сусідній Росії палає громадянська війна, більшовики розстрілюють інтелігенцію і починається масовий голод. Українська держава, в свою чергу, перетворюється на справжній оазис. Сюди, як магнітом, тягнеться вся еліта колишньої імперії. У Київ тікають російські банкіри, підприємці, інженери, зірки театру та кіно. Населення міста зростає буквально вдвічі. У ресторанах на Хрещатику неможливо знайти вільний столик. Шампанське л'ється рікою, працюють кабаре і синематографи. Скоропадський вводить нову національну валюту – гривню та карбованець. І це не просто папірці, як було, зокрема, при Центральній Раді. Гетьманська валюта забезпечена реальним українським цукром, монополію на якій тримає сама держава, і має жорстку прив'язку до німецької марки. Відкриваються нові банки, відновлюється рух поїздів. Але головне диво – культурне. За кілька місяців гетьман робить те, про що мріяли поколіннями. Він засновує Українську академію наук на чолі з Володимиром Вернадським. Відкриваються 2 державні українські університети в Києві та Кам'янці-Подільському. Засновується Національний архів, Національна галерея мистецтв, Національна опера. Відкривається понад 150 українських гімназій. Друкуються мільйони підручників українською мовою. Скоропадський навіть починає процес створення автокефальної, тобто незалежної від Москви, української церкви. Але у цієї красивої вітрини була темна, кривава сторона. І саме вона, врешті-решт, знищила гетьманат. Уся ця київська стабільність і розкіш трималася, по факту, всього лише на 2 речах. На багнетах німецької армії та на тотальному грабунку українського села, яке, власне кажучи, Скоропадський прийшов захищати. Що ви пам'ятаєте, тобто на з'їзді селян його, власне кажучи, було вибрано, і якби не, скажімо так, українське село, його середній клас, Скоропадського би не обрали. Щоб розрахуватися з Німеччиною за, власне кажучи, військову допомогу, яку вони надали Скоропадському, Скоропадський зобов'язувався поставити колосальні обсяги зерна та м'яса. А селяни не хотіли просто задарма, за безцінь віддавати свій хліб. Більше того, разом із гетьманом до влади повернулися колишні російські та польські поміщики. Тобто, скажімо так, центральна влада на чолі з Скоропадським помінялася, на місцях селяни стикалися з тими самими поміщиками, які їх гнобили, власне кажучи, раніше. Які почали вимагати назад свої землі, поділені, власне, під час революції. Починається страшне. У села заходять німецькі гарнізони разом із гетьманською вартою та так званими каральними загонами поміщиків. Вони силою вибивають хліб, шмагають селян шомполами, палають хати тих, хто чинить спротив, розстрілюють зачинщиків. І українське село, яке спочатку, скажімо так, спокійно сприйняло владу консервативного генерала, просто вибухає. Починається тотальна селянська війна проти німців та гетьмана. Спалахує грандіозне Звенигородсько-Таращинське повстання, в якому беруть участь десятки тисяч людей. В Катеринославській губернії, це сучасна Дніпропетровщина, на арену виходить Нестор Махно, який починає свою анархістську партизанську війну, вирізаючи поміщицькі маєтки. До речі, якщо не бачили відео про Нестора Махна на моєму другому каналі «Очима воїна», можете перейти, подивитися, кому цікаво, 30 хвилин, дуже красивий, ємкий, гарний розбір про, власне, Нестора Махна. Також, якщо ще досі не підписані на мої канали, підпишіться, щоб не загубити мене на просторах Ютубу. Поставте лайк, вподобайку даному відео.
поширюйте його, щоб український YouTube він скажімо так, процвітав, все більше людей могло дивитися YouTube саме україномовний. Хто має фінансову можливість, хто має бажання, в описі даного відео будуть реквізити, за яким фінансовим донатом можна підтримати випуск нових відео. Терор стає, власне кажучи, упільним. Влітку 1918 року в центрі Києва лівий есер кидає бомбу і вбиває командувача німецьких військ в Україні фельдмаршала Германа фон Горна. Україна перетворюється буквально на порохову діжку. Тобто на кожному кутку спалахують якісь заворушення, і відповідності народ він повністю бунтує. Потрібна була буквально лише одна якась така малесенька, незначна іскра, що буквально все злетіло в повітря. І ця іскра, звичайно, що спалахує не в Києві, а буквально за там тисячі кілометрів у Берліні. Листопад 1918 року. Німецька імперія програє Першу світову війну. У самому Берліні спалахує революція, кайзер тікає, півмільйонна армія німців та австрійців в Україні миттєво втрачає боєздатність. Солдати просто кидають свою зброю і вимагають відправити їх додому. Скоропадський розуміє, його єдиний щит, завдяки якому він, власне кажучи, тримався, просто в один момент зник. Регулярної великої української армії він так і не створив, бо німці просто забороняли йому це зробити, боючись, власне кажучи, озброїти українців, бо самі могли б тих німців і вигнати з України. А навколо вирує море повсталих селян. Що робить гетьман у цій відчайдушній ситуації? Він робить крок, який назавжди зробив його зрадником в очах українських патріотів. 14 листопада 1918 року Павло Скоропадський видає сумнозвісну грамоту про федерацію. У ній він проголошує, що Україна відмовляється від незалежності і має стати частиною майбутньої небільшовицької Великої Росії. Він сподівався, що таким кроком отримає підтримку білогвардійців і країн Антанти. Антанта – це була тогочасні Британія та Франція. Але це було для нього просто політичним самогубством. Ця грамота стала тим самим сірником, кинутим в порохову діжку, яка просто вибухнула. В ту ж ніч, коли діячі колишньої Центральної Ради Володимир Винниченко та Симон Петлюра створюють новий уряд директорів і піднімають антигетьманське повстання. Їхньою головною ударною силою стають січові стрільці під командуванням Євгена Коновальця. Елітний підрозділ, який базувався на той час в Білій церкві. Бій під Мотовилівкою 18 листопада вирішив все. Гетьманські офіцерські дружини були розбиті. Війська директорії беруть Київ в облогу, і всередині грудня Павло Скоропадський, розуміючи, що до нього вже все втрачено, зрікається влади. Переодягнувшись у форму німецького офіцера, він назавжди покидає Україну. Епоха відносної стабільності і красивих вітрин була завершена. Настав 1919 рік, коли на українських землях зійдуться в смертельній битві відразу 6 різних армій, а вулиці міст заліються кров'ю. Після втечі гетьмана Скоропадського владу в Києві на себе перебирає директорія на чолі з Володимиром Винниченком та головним отаманом Симоном Петлюрою. І 1919 рік починається з події, яка мала б стати найвизначнішим тріумфом у нашій історії. 22 січня Київ, морозна Софіївська площа. Море людей, військові оркестри, синьо-жовті прапори, лунає акт злуки. Українська Народна Республіка об'єднується із Західноукраїнською Народною Республікою. Століттями розірвані імперіями надніпрянці та галичани нарешті стають єдиною державою. На папері це виглядало просто як абсолютна перемога, але реальність була набагато жорстокішою. До речі, на цьому каналі «Контури історії» є відео про акт злуки між УНР та ЗУНР. Є також окремо відео про ЗУНР. Ви собі після перегляду цього відео обов'язково його додивіться до кінця, бо зараз власне кажучи, найцікавіші події будуть розгортатися. Після нього ви собі можете перейти переглянути відео за ЗУНР чи, власне кажучи, за акт злуки, як також
дуже вагомий, перепрошую за тавтологію, але також дуже вагомий акт в історії, власне кажучи, нашої незалежності ХХ століття. Проблема полягала в тому, що дві частини України були політично, ментально і військово абсолютно різними. Галичани, виховані в австрійській правовій традиції, мали, скажімо так, дисципліновану, регулярну українську галицьку армію УГА. Їхні лідери, такі як Євген Петрушевич, були консерваторами і прагматиками. Але, скажімо так, в Києві на той час сиділи соціалісти, які досі сперечалися про світову революцію, і чия армія нагадувала швидше просто озброєний натовп, чим боєздатну якусь військову велику потугу. Більше того, обидві республіки в момент об'єднання вже вели війну за своє виживання, що ЗУНР, що УНР. ЗУНР стікала кров'ю у важких боях з поляками за тогочасний Львів, а УНР з півночі та сходу знову насувалася, власне, на УНР більшовицька орда. Замість єдиного потужного кулака ми отримали державу, яка розривалася буквально на два фронти, з двома різними урядами, з двома арміями, які часто просто не розуміли одна одну і до кінця все ж таки якісно не змогли об'єднатися в одну велику військову потугу. І поки в кабінетах святкували злуку, держава почала розсипатися зсередини, не встигнувши буквально об'єднатися. Настає період, який історики називають найстрашнішим словом тієї епохи – отаманщина. Річ в тому, що директорія Петлюри прийшла до влади на плечах масового селянського повстання проти німців та Скоропадського. Селяни взяли до рук зброю, об'єдналися в загони навколо харизматичних місцевих лідерів, отаманів і вигнали гетьманську варту. Але коли директорія наказала цим загонам перетворитися на регулярну армію, підкорятися наказам і йти на фронт проти більшовиків, отамани сказали: ні, ми не хочемо. Уявіть собі цей хаос. Кожне велике село чи повіт оголошує себе незалежною республікою. Отаман Зелений, який буквально ще вчора допомагав Петлюрі брати Київ, розвертає свої війська і оголошує директорії війну, бо йому, бачиш ли, не сподобалася просто їхня політика. Отаман Григор'єв – феноменальний тактик, який примудрився вибити французькі війська Антанти з Одеси, сьогодні воює за Петлюру, а завтра переходить на бік більшовиків, а післязавтра піднімає повстання вже проти більшовиків. Куди вітер подув, туди, власне кажучи, вони і переходили. Петлюра виявився генералом буквально без армії. Його накази часто не виконувалися за межами його штабного вагона. Через цей внутрішній хаос і відсутність дисципліни український фронт перед більшовиками просто посипався. Вже буквально на початку лютого 1919 року уряд УНР вдруге змушений здати Київ червоним і тікати на Поділля. Держава стикнулася там буквально до кількох, на жаль, але залізничних станцій. Але українці не здалися. Влітку 1919 року стається диво. Українська Галицька армія, яка під тиском поляків була змушена покинути Галичину, переходить річку Збруч і з'єднується з військами УНР. Створюється об'єднана майже 80-тисячна армія, командування розробляє геніальний план – одночасно удар на Одесу та на Київ. Наступ ішов блискавично. Більшовики в паніці тікали, і ось настає 31 серпня 1919 року. День, який мав стати днем грандіозної перемоги, а став найбільшою ганьбою та трагедією, що війшла в історію як Київська катастрофа. Українські війська на чолі з генералом Антіном Кравцовим з тріумфом заходять у Київ. Кияни буквально виносять квіти, на балконах вивішують синьо-жовті прапори, галицькі частини доходять до центру міста і шикуються біля міської думи. На той час це район сучасного Майдану Незалежності. Але в цей самий момент, з іншого боку, через ланцюговий міст у Київ заходять війська російської білої армії генерала Денікіна. Білогвардійці теж воювали проти більшовиків, але їхньою метою була реставрація єдиної і неподільної Русі. Вони категорично не визнавали жодної незалежної України. Дві армії зустрічаються в центрі Києва. Український генерал Кравц, вихований в австрійських традиціях лицарства, вирішує уникнути кровопролиття і йде на переговори з російським генералом Бредовим.
Вони домовляються про спільний парад. На балкон міської думи виносять два прапори: український синьо-жовтий і російський триколор. Або сучасний, як це є мем замість триколора Аквафреш. І тут стається фатальний інцидент. У натовпі опиняється загін запорожців армії УНР на чолі з полковником Сальським. Побачивши російський триколор, Сальський лютіший. Він віддає наказ зірвати його. Прапор кидають на землю під копита коней, білогвардійці миттєво відкривають вогонь у натовп. Починається паніка, стрілянина. На вулицях лягають перші вбиті. До речі, прапор Денікіна – це сучасний прапор Рефії. Тобто це як Аквафреш, воно щось так, як на диво. Він, власне кажучи, не їхній якийсь комуністичний, а, власне кажучи, Денікіна. Генерал Краус, маючи чисельну перевагу і всі шанси вибити білих з міста, приймає катастрофічне рішення. Щоб не починати нову війну ще й, власне кажучи, проти Денікіна, він віддає наказ залишити Київ. Українська армія, яка щойно з боями звільнила столицю, понуро збирає речі і відступає. Дізнавшись про це, Симон Петлюра був у стані абсолютного шоку. Він вимагав розстріляти Крауса за зраду. Здача Києва без бою зламала бойовий дух армії. Це був психологічний нокаут, від якого українське військо так і по факту не змогло вже, на жаль, оговтатися. І ось ми повертаємося до того самого моменту, з якого почали нашу історію. Осінь 1919 року. Після Київської катастрофи українська армія опиняється в оточенні на Поділлі, в Любарі, Чорторії та Мирополі. Це і є той самий трикутник смерті. З півночі тиснуть більшовики, зі сходу білогвардійці Денікіна, із заходу поляки. Уряд УНР не має ні території, ні фінансів, ні союзників. Країни Антанти відмовляються нам допомагати, бо роблять ставку на російських білогвардійців. І навіть блокують постачання ліків, які були вкрай необхідні до України. І тоді спалахує епідемія плямистого тифу. Це була зброя масового знищення, страшніша за кулемет. Воші розносили хворобу з шаленою буквально швидкістю. В українській Галицькій армії, яка налічувала близько 50 тисяч людей, захворіло майже 40 тисяч. 4/5, власне кажучи, армії захворів. Люди сотнями помирали прямо на залізничних станціях, у вагонах на вулицях сіл. Не було ні лікарень, ні медикаментів. Здорова частина армії була зайнята виключно тим, що копала братські могили для своїх померлих від тифу побратимів. Командир Галицької армії, генерал Мирон Тарнавський, бачачи, що його військо просто вмирає в муках, іде на відчайдушний, досі дуже суперечливий крок. Без погодження з Петлюрою він підписує сепаратний договір з білогвардійцями Денікіна, так званий Зятківський договір. УГА переходить під командування білих в обмін на лазарети та медикаменти, просто щоб вижити. Тарнавський зробив це не через якісь там політичні симпатії, а щоб врятувати залишки людей від біологічного знищення. Але для армії УНР і Петлюри це був удар у спину. Злука, проголошена в січні на Софійській площі, у листопаді остаточно потонула в крові та тифу на Поділлі. Регулярна армія Української Народної Республіки перестала існувати. Уряд переїхав до Варшави шукати нових союзників. Здавалося, що українська справа вже остаточно програна і стерта з лиця землі. Ворог святкував перемогу. Але кілька тисяч бійців, які не здалися в полон і не захворіли на тиф, відмовилися складати зброю. Вони зібралися в лісах і прийняли рішення, яке війде в історію як один із найзухваліших рейдів у європейській військовій історії ХХ століття. Почався перший зимовий похід. Грудень 1919 року. Регулярний фронт розвалився. Уряд УНР у вагонах, армія у лазаретах від тифу. Здавалося, Україна як політичний суб'єкт вже просто перестала існувати. Але саме в цей момент, коли вороги вже власне кажучи, ділили наші землі, стається те, що військові історики називають дивом волі. 6 грудня в Любарі залишки боєздатних частин армії УНР, всього буквально там близько 5 тисяч бійців, приймають рішення не здаватися, не переходити кордони, а йти в тил ворога. Починається перший зимовий похід.
Командування бере на себе генерал Михайло Омельянович Павленко, його заступник легендарний Юрко Тютюнник. Уявіть собі умови. Люта зима, жодних баз для постачання тих 5000 бійців, жодної лінії фронту. Навколо просто ворожі гарнізони. Українська армія перетворюється на армію-привид. Вони йшли рейдом понад 5 місяців, подолавши 2500 кілометрів запіллям ворога. Це була війна нового типу. Вдень козаки розчинялися серед селян, а вночі блискавично атакували штаби більшовиків, захоплювали ешелони зі зброєю, розганяли каральні загони. Вони пройшли Єлисаветградщину, Черкащину, Полтавщину. Кожен бій був буквально на виживання. Набою було стільки, скільки змогли відбити у ворога. Головним результатом зимового походу була не територія, це була психологічна перемога. Армія довела народу: ми є, ми боремось, більшовики не господарі на нашій землі. Коли навесні 1920-го виснажені, але нескорені частини Омельяновича Павленка вийшли на з'єднання з польськими військами, вони мали вигляд живих мерців. Але в руках у них була зброя. Вони врятували честь українського прапора. Поки армія рейдувала тилами, Симон Петлюра у Варшаві грав у найскладнішу шахову партію всього його життя. Він розумів, сам на сам проти більшовицької Росії Україна не вистоїть, потрібен був союзник. Єдиним реальним союзником була Польща Юзефа Пілсудського. Пілсудський теж боявся більшовиків. Йому потрібна була Україна просто як буфер між Варшавою та Москвою. І ось 21 квітня 1920 року підписується Варшавський договір. Але ціна цього союзу була страшною. Петлюра змушений був віддати Польщі Східну Галичину та Західну Волинь. Річка Збруч стала офіційним кордоном. Це був удар у серце для галичан, які вважали Петлюру зрадником. Але у головного отамана був вибір: або втратити частину України, або втратити всю Україну. І бути розтоптаним Леніним. Він обрав перший шлях. Теж можна сучасні паралелі, що нас змушують до якого, так би мовити, сепаратного миру піти для угодовства ворога. Теж паралельно можна наводити. Вже буквально за кілька тижнів об'єднані війська починають наступ. 7 травня 1920 року українські та польські полки з тріумфом заходять у Київ. Це був останній спалах надії. На Хрещатику знову парад, знову квіти, але тріумф тривав буквально лише всього-навсього місяць. Більшовики підтягнули величезні резерви, зокрема першу кінну армію Будьонного. Починається стрімкий відступ. До кінця 1920 року армія УНР під тиском червоних була змушена перейти Збруч і бути, скажімо так, інтернованою в табори Польщі. Здавалося, це все. Але Юрко Тютюнник не міг з цим змиритися. Він вірив, якщо українське військо знову зайде на свою землю, народ підніметься на все загальне повстання. У листопаді 1921 року починається другий зимовий похід. Це була операція відчаю, кілька тисяч бійців, погано одягнених, майже без набоїв, у сильний мороз переходять кордон. Вони сподівалися на підтримку селян, але народ був виснажений терором і голодом. Повстання не сталося. 17 листопада 1921 року біля містечка Базар на Житомирщині волинську групу Тютюнника оточила 9-та Кримська кавалерійська дивізія Котовського. Козаки билися буквально до останнього патрона, а потім пішли в рукопашну з шаблями проти кінноти. Більшовики захопили в полон 359 бійців. Їх вишукували біля Глибокого Рову. Котовський особисто запропонував їм: переходьте на бік червоних і ми збережемо вам життя. У відповідь один із козаків, Степан Щербак, вигукнув: ми українці, ми солдати своєї держави, стріляйте. Ці 359 героїв були розстріляні на місці. Перед смертю вони співали гімн. Це був останній кривавий і величезний акорд збройної боротьби за УНР. Отже, чому ми програли? Власне кажучи, 100 років тому. По-перше,
Через фатальні помилки на старті, відсутність армії у 1917 році через ілюзії про братерство з Росією. По-друге, через внутрішню гризню політиків, Скоропадський проти Петлюри, галичани проти надніпрянців. І по-третє, через тотальну байдужість світу. Європа була тоді готова миритися з більшовиками заради дешевих ресурсів, залишаючи Україну наодинці з ворогом. Але чи була ця поразка остаточною? Подивіться навколо. Сьогодні ми маємо незалежну Україну, найсильнішу армію в Європі та світову підтримку. Всього цього не було б без тих 4 років боротьби. Саме тоді було закладено фундамент нашої сучасної нації. Більшовики були змушені створити маріонеткову УРСР. Бо зрозуміли, українці більше не погодяться бути просто якоюсь там губернією. Ми вивчили ці уроки, ми більше не віримо в демократичну Росію, ми не розпускаємо армію під час війни, і ми знаємо ціну кожного клаптика своєї української землі. Історія 1917-1921 років – це не про поразку, це про те, як нація народилася у вогні. І цього разу ми точно доведемо справу до кінця. Дякую, що пройшли цей шлях разом з контурами історії. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть у коментарях, чия стратегія, на вашу думку, була найбільш правильною. І пам'ятайте, хто знає минуле, той керує майбутнім. Слава ЗСУ, підтримуйте нашу українську армію, щоб не кормити, не дай Бог, армію окупанта. Дякую за перегляд і побачимося з вами в наступних етерах. Бережіть себе.